Зараз познайомимося із ще одним елементом електронного курсу, який має назву «Сторінка». Для цього ми зайдемо на дисципліну «Педагогіка дошкільна» у 2018-2019 навчальному році. Це є дисципліна для другокурсників, які вчаться третій та четвертий навчальний семестр, практичні заняття. Отож, тут є розділ «Ранкові зустрічі», і ми подивимося, як ми оформили цей розділ сторіночкою. Розпочинаємо редагування курсу. Щоб додати сторінку, ми викликаємо відповідно покликання «Додати діяльність ресурс». І сторінка – це один з видів ресурсів на нашому електронному курсі. Вона так і називається. Сторінка. Вибираємо і додаємо. Для того, щоб не редагувати цю сторінку, ми поглянемо, як викладач приготував вже готову сторінку. Редагуємо параметри. Вставляємо назву. Вставляємо опис. Цей опис залишаємо для показу на сторінці нашого курсу. І тепер можемо додавати до нашої сторінки кілька різних видів матеріалів. Зображення. Ось воно вставлене вже. Звичний текст, який можемо редагувати, масштабувати, позначати шрифтом товстим, нахиленим. Можемо вставляти покликання на інші сайти. Ось воно. Вставляємо лінк. Або вставляємо відео. Відео, чи то медіа. Можемо ставити аудіо формат, відео формат, покликання. Викладач встановив його, ось воно є. Але зараз за хвилину ми побачимо, як виглядає ця сторінка на сторінці курсу. Отже, зберегти та повернутися до курсу, завершити редагування, і на курсі «Педагогіка дошкільна» є підрозділ проведення ранкової зустрічі. Це як коротка інструктивна матеріал, який нам розповідає, що таке ранкова зустріч. Подивимося, як виглядає прикінцева сторінка, яку підготував викладач. Наш заголовок. Горі. Опис курсу. Вставлений рисунок, малюнок, зображення. Відредагований текст. Покликання на зовнішній ресурс, щоб завантажити певний тренінговий модуль по тематиці. І відео, яке ми можемо відкрити в цій чи в іншій сторінці і переглянути, що таке ранкова зустріч у школі. Саме так може виглядати звична сторінка, яка доповнює наш електронний курс.